Перевірили виконання розпорядження мера члени транспортної комісії. Працівники фірм-перевізників продемонстрували, на якому сайті і скільки машин можна побачити онлайн. Система створена для планування поїздок гаража. Здесь можно посмотреть, выбрать определенный маршрут, но количество машин, которые может показать EasyWay 189, связано с особыми алгоритмами работы. Сьогодні на Фейсбуці пишуть, що поки 170 машин встановлено, а повинно бути 1000. Я про те й говорю, не 170, а за фактом 434. Не 1000, а приблизно 600-650. У відділі транспорту нам прокоментували, чому миколаївці не бачать цих машин онлайн. Більше кількість перевозників віднеслись добросовісно. Більша кількість перевізників поставили сумлінно, почали встановлювати. У них вже були встановлені трекери у всіх. Але в зв'язку з тим, що тривалий час не було проплати на сім-карти, їх зараз замінюють, перепрошивають і трекери починають працювати. Віалон, який ми бачимо, ми з комп'ютерів в кабінеті бачимо це все добре. Де машини знаходяться, коли виїжджають, де вони гаражуються. Але і друга програма, що доступна для городян, вона ще сира. І практично мало видно. Наприклад, на Віалоні показує 450 транспортних засобів, а на другій програмі, що доступна городянам, набагато менше. З'явилися інформації про відмову двох фірм-перевізників встановлювати трекери. Цитували міського голову Олександра Сінкевича щодо розірвання угод з цими фірмами. Є два перевізника, які не сумлінно поставились, повільно працюють в цьому напрямку. Це перевізники «Пік» і «Еталон Авто». «Пік», який обслуговує 2, 9, 17 маршрути, 52 і 91. І «Еталон Авто», який перший маршрут. На цих підприємствах, звичайно, все повільно відбувається. Але вони пообіцяли, що попрацюють над недоліками. Але там питання стоїть не тільки в перевізниках, а й в підряднику, який не встигає на даний момент прибрати недоліки. На сьогодні трекерами вже обладнано 479 маршруток. Їх можна відслідкувати з допомогою спеціального електронного додатку. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.